За вікном періодично щось вибухає та горить. Зараз так виглядає фронтова Авдіївка, яка постійно під атаками росіян. В місті не залишилося цілих будинків, але залишаються люди. І тут постійно кудись прилітає. Сьогодні утром були прильоти, авіація принесла удар по Авдіївці, були ранені. Сьогодні ми були якраз в госпіталі і там з утра вже привозили туди ранених. Бойові дії тут тривають постійно поряд, в лічених кілометрах Донецьк. Росіяни намагаються прорвати оборону в бік Авдіївки. Штурми трохи-трохи достави. Менше, да? Менше, так. Достави менше, але ж авіація працює. І сьогодні були ракети, і вони досить активно застосовують авіацію. Так, от учора був штурм в районі Красногорівки, вони там дуже-дуже-дуже пішли. Активно. Да, активно в атаку, бо там наші, у нас було там просування вперед, і вони тут вчора були попитки це повернути. Тут і досі частково працює лікарня і допомагає мирним жителям в місті, де абсолютно кожен будинок має пошкодження, а діапазон прилітаючих сюди боєприпасів – це майже всі види озброєння армії РФ в місті, яке вже другий рік живе без світла та води. Дві ракетки полетіли, я не знаю, що, но хлопець не успів забіжати і возле Рубінової 4 попав. Ну, обійшлось, но, скажем, все одно. Тут і досі працюють два лікарі. Один із них – хірург-уролог. Каже, до частих обстрілів їхньої лікарні вже звикли. Але боляче дивитися на те, як росіяни знищили місто. У мене чувство возмущення по поводу розрушеного міста. Це прежде всього. Очень жалко, конечно, людей, которые остаются здесь. Они испытывают массу неудобств, излишеств, отрицательных. Но наша задача по мере возможности, чем мы можем. Але навіть попри зусилля таких людей, війна перетворює Авдіївку все більше і більше на місто-привід. Людей майже немає, а ті, що лишилися, живуть здебільшого у підвалах приватних та багатоповерхових будинків, або точніше у тому, що від них залишилося. Дочечка моя, ой, господи. Мама, діді. Зая, Але страждають і населені пункти віддаленіші від фронту. Так, за минулу добу росіяни вбили щонайменше двох цивільних, поранили щонайменше трьох мирних мешканців. Є зруйновані будинки. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Василь Бойко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.